Вітаю вас 30 квітня на календарі. Останній робочий день цього тижня. Якими подіями він запам'ятався українцям та житомирянам, розкажуть новини на телеканалі СК1. Геннадій Москаль та Сергій Машковський підписали меморандум про співпрацю. Житомир попрощався із героєм АТО. Вал благодійників у Житомирі зібрав 20 тисяч гривень. Про ці та інші новини – далі. 1 травень у Житомирі пропонують провести з користю для здоров'я. Велопробіг «Пам'ять» з нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі, яка відбудеться у Житомирі. О 10-й годині спортсмени області, а також усі бажаючі житомиряни стартують із Соборного майдану через Майдан Перемоги до Меморіалу Слави. Потім велосипедисти вирушать до Житомирського військового інституту, де відвідають музей Слави і повернуться на Соборний майдан. 1 травня рух автотранспорту через Майдан Соборний буде обмежено до 13:00. Українські правоохоронці розслідуватимуть махінації Дмитра Фірташа разом з американським ФБР. Про це заявили у МВС. За фактом розкрадання державного майна групою компаній Фірташа вже відкрили кримінальне провадження. Вчора суд арештував 500 мільйонів кубометрів газу холдингу «Остхем», що належить Фірташу та Льовочкіну. Паливо зберігається у підземних сховищах «Укртрансгазу». Його вартість – 4 мільярди гривень. Також МВС зацікавилося діями посадовців «Нафтогазу», які у змові з групою компаній «Остхем» завдали державі мільярдних збитків. Житомирщина та підконтрольні Україні території Луганщини підписали меморандум про економічну співпрацю. Наша область відкрита для підприємців, наголосив Сергій Машковський. Житомирщина та Луганщина підписали меморандум про економічну співпрацю. У Северодонецьку з робочим візитом перебуває Сергій Машковський. На честь дня народження Геннадій Москаль нагородив обласного голову спеціальною відзнакою. О, це потім ви собі поправите. Да. Вітаю вас. Все, дякую, дякую. Дякую. Слава Україні! Дякую, дуже приємно. Я думаю, це знаково, що в Луганській області я відмічаю своє день народження. Голова Житомирської обласної державної адміністрації та керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації підписали угоду про співробітництво між областями. Сьогодні ще приїзд Сергія Олександровича зв'язаний з тим, що йде будівництво фортифікаційних споруд. Значить, і Житомирська область отримала великий кусок роботи. Значить, працюють бригади. Вчора Сергій Олександрович знаходився в селі Тошківка. Сьогодні разом з своїми будівельниками. Житомирщина від початку конфлікту всіляко допомагала мешканцям підконтрольних Україні територій як продовольчими товарами, так і будівельними матеріалами. Сьогодні область відповідає за зведення фортифікаційних споруд на лінії розмежування. Я хочу сказати, що Житомирська область, так як вона допомагає тут, в Луганській області, вона відкрита для підприємництва Луганської області. Всі ми прекрасно розуміємо, що зараз Луганська область переживає не найкращі часи, що дійсно є потенціал великий, в той же час вести бізнес надзвичайно важко в таких умовах. Зараз ми всі переживаємо не найкращі часи, і ця допомога, це економічне співробітництво, це якраз є нашою головною задачею. Марина Каплун, Володимир Шайда, телеканал СК1. Можновладці на випередки запрошують правий сектор перейти у військо. На цьому наполягають і секретар РНБО Олександр Турчинов, і голова СБУ Валентин Наливайченко, і міністр оборони Степан Полторак. Можновладці на випередки запрошують правий сектор перейти у військо. На цьому наполягають і секретар РНБО Олександр Турчинов, і голова СБУ Валентин Наливайченко, і міністр оборони Степан Полторак. Заяви прозвучали після блокування бази добровольців військовими. Дмитро Ярж зі свого боку назвав цей випадок кремлівською провокацією. І наголосив, вона провалилася. Аби уникнути такого у майбутньому, лідер правого сектора пропонує ухвалити закон про добровольчий український корпус. У Міноборони вже запевнили, сил інтегрувати правий сектор у ЗСУ не будуть. Зараз шукають компроміс.
Що хлопців здивувало, це те, що зброя, власне, була направлена в наш бік. Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Президент запевнив, що ніякого роззброєння правого сектора не буде, і не було, і все таке інше. Ну, але самі дії по собі провокацію нагадують. Тобто у мене таке враження, що нас вирішили перевірити на міцність, чи ми піддамося на шантаж і тиск, чи не піддамося. Не знаю, кому це, собственно, на руку. Я не розумію, що от реально відбувається, чому так вирішили, що вони в окруженні, тому що бригада ВДВ знаходиться відсюди в 8 кілометрах, окруження реально ніякого немає. Всі не глупі люди прекрасно розуміють, що правий сектор загнати вооружені сили, ну цей путь точно би ніхто не приймав. Ми ведемо з ними вже доволі таки давно переговори і розглядаємо структуру входу в вооружені сили і намагаємося прийти к общому знаменателю. Більшу частину коштів для нового укриття на ЧАЕС зібрано. Із необхідних 615 мільйонів євро, 530 готові надати міжнародні донори. Про це домовились напередодні на конференції у Лондоні. Найбільше грошей виділяють Європейський банк реконструкції та розвитку, Єврокомісія і країни Великої Сімки. Надати кошти пообіцяли Росія та Китай. Щоправда, поки ніяких сум не називали. Якщо найближчим часом вдасться зібрати усі гроші, саркофаг завершать вже до кінця 2017-го. Він замінить старе бетонне укриття, яке спорудили ще 29 років тому. Школі «Всесвіт» 20 років. Вчителі, учні та випускники зібралися у приміщенні драмтеатру, аби відсвяткувати ювілей. Педагоги та школярі демонстрували знання італійської і свої таланти. Засновники школи розповідали, ніколи не мали на меті створити кращу школу чи альтернативну школу. Проте завжди знали, чому хотіли навчити дітей. Школі «Всесвіт» 20 років. Вчителі, учні та випускники зібралися у приміщенні драмтеатру, аби відсвяткувати ювілей. Педагоги та школярі демонстрували знання італійської і свої таланти. Засновники школи розповіли, ніколи не мали на меті створити кращу школу чи альтернативну школу. Проте завжди знали, чому хотіли навчити дітей. Ми хочемо їм допомогти відрізняти в житті добро від зла. І завжди вибирати правду і за нею стояти. Ми хочемо допомогти батькам виховати дітей на цінностях біблійних, християнських. На святкування були запрошені представники духовництва різних конфесій. Отець Богдан пригадав часи заснування школи та спільні молитви за її процвітання. І я нагадую вам, дорогі діточки, батьки, викладачі і вся родина школи, що у Бога всього дуже багато. І я вам щиро бажаю оцієї сили, прохання, молитви, щоб ви випросили дуже багато благ. Школа «Всесвіт» однією із перших в Україні розпочала впровадження інклюзивної педагогіки та вже встигла отримати низку нагород за діяльність у цій сфері. Діти з інвалідністю на концерті показали свою любов до життя та надію на майбутнє. Представники влади дякували школі за визначну місію, яку вона несе у світ, та зізнавалися, коли все тільки розпочиналося, роботи було дуже багато. Проте з Божою допомогою все вдалося. І коли я смотрел на все это, я понимал, что средств нет, времени мало, но необходимо что-то делать. И вот когда у человека есть мечта, есть вера, Бог дает, и все получается. Поэтому вот огромное спасибо за ту миссию, которую школа несет. Спасибо, что кроме знаний, что кроме ценности знаний, школа закладывает в детей нечто больше. Представники школи «Всесвіт» впевнені, що довгий час школа допомагатиме виховувати дітей за справжніми цінностями. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Космос починається на Землі. У Житомирському музеї космонавтики відбулось відкриття науково-дослідного проєкту, пов'язаного з діяльністю Державного космічного агентства України. Космос починається на Землі. У Житомирському музеї космонавтики відбулось відкриття науково-дослідного проєкту, пов'язаного з діяльністю Державного космічного агентства України. У 2017 році Державному космічному агентству буде виповнюватись 25 років. І ми якраз до цього ювілею хотіли представити в музеї
структурні підрозділи, які розвинулись за цей час, напрямки їх досліджень, всі вони наші партнери. На заході представники головного центру спеціального контролю розповіли про спеціалізацію його роботи та про напрямок антарктичних досліджень. Вони активно співпрацюють з Національним антарктичним науковим центром. На українській станції «Академік Вернадський» встановлено сейсмоакустичний комплекс, на якому проводяться цілодобові спостереження. А з 2000 року фахівці центру брали участь майже у всіх експедиціях, дві з яких вони безпосередньо очолили. В головному центрі спеціального контролю обладнана прекрасна учбова база. Наші зимівники, які збираються в Антарктиду, можуть випробувати на собі вже, так сказати, умови станції. Вони сплять в спальних приміщеннях, займаються в навчальному корпусі, вони самі готують собі їжу. Дуже приємно, що керівниками експедиції в Антарктиці були випускники Житомирського військового інституту. На відкритті проєкту були присутні курсанти. Викладачі, вони проводять заняття з курсантами за спеціалізації засобів спеціального контролю. Потім курсанти, коли вони стають офіцерами, випускниками, проходять службу в головному центрі спеціального контролю на посадах, пов'язаних з темою сьогодні нашої зустрічі. Також на презентації була представлена фотовиставка учасника двох антарктичних експедицій Олександра Ляшчука і виставка «Сторінки історії головного центру спеціального контролю». Марина Вишинська, Євген Ясаулов, телеканал СК1. Жити без насильства закликає молодь Житомирщини. Фестиваль інтерактивних театрів «Об'єктивна реальність» зібрав понад 30 колективів з усього Житомира у філармонії, аби показати проблему насильства через акторську гру. Молодь Житомирщини проти насильства та закликає всіх не терпіти знущання над собою. Під таким меседжем 30 квітня в Житомирській обласній філармонії пройшов другий обласний фестиваль інтерактивних театрів «Об'єктивна реальність». Захід проводиться з метою поінформованості суспільства щодо викорінення насильства серед молоді, а особливо викорінення насильства серед жінок. Тому, власне, і виникла ідея цього фестивалю для того, щоб висвітлити цю проблему і внести її в маси. Учасниками фестивалю стали 6 колективів загальноосвітніх шкіл та трупи Житомирського державного університету, військового інституту та інституту медсестринства. На жаль, в наш час про це просто у суспільстві не говорять, а цей захід спрямований на те, що люди почули про це, що ця проблема є і що вона серед нас і поруч з нами. Щоб той меседж, який ми вкладаємо у цей фестиваль, у кожну виставу, у виставу соціально-інтерактивного театру життя, щоб цей меседж був почутий. Найменший учасник фестивалю, третьокласник загальноосвітньої школи номер 5, розповідає про свій перший досвід на великій сцені та зізнається, коли виросте, мріє стати актором. Такі почуття класні, враження аж так перший раз несподівано. Ми дружні, ми завжди допомагаємо там. Якщо щось забувають, то слова так теж. Фестиваль відбувся в рамках проєкту «Життя без насильства», який реалізується Житомирською обласною громадською організацією «ФІДЕМ» в рамках програми Українського жіночого фонду з попередженням насильства серед молоді та за фінансової підтримки Трастового фонду ООН з викорінення насильства щодо жінок. Яна Черпицька, Ганна Листопецька, телеканал СК1. Бал благодійників у Житомирі зібрав 20 тисяч гривень. На вечір завітали благодійники з усього міста. Кажуть, такої події досі не було. Подробиці у сюжеті. У Житомирі відбувся перший великий бал для благодійників та волонтерів. Дійсно, це проводиться вперше. І вперше ми будемо сьогодні вчитися справжній благодійності, вчитися справжньому добру. І будемо залучати якнайбільше благодійників і волонтерів до праці. Житомирська міська дитяча організація «Все робимо самі», благодійний фонд «Сім'я», «Зігрій любов'ю дитину», відділ соціального служіння Житомирської єпархії УПЦ Київського патріархату та Асоціація благодійників України об'єдналися, аби разом допомогти багатодітній родині Хачатрян, яка виховує 6 неповнолітніх дітей та вже більше 20 років займається благодійністю, не маючи власного житла. Я дякую вам, організатори. Вони дуже старалися, коли вони
сказали мені про це, я не повірила. Я думала, що, ну, може, це в когось, але думаю, я ж віруюча людина, я вірю в Бога, і якщо Господь сказав, то значить це дійсно так. Аби благословити та нагородити найактивніших благодійників церковними медалями за жертовність та любов до України, на захід приїхав святіший патріарх Філарет. А Господь створив умови для того, щоб ви показали своє серце, свою любов до ближніх, до дітей, до тих, хто страждають, і до воїнів. Я насамперед хочу подякувати всім вам, благодійникам, за те, що ви маєте любов. Гості балу зазначали про важливість таких проєктів. Об'єднують велику масу людей, які спроможні допомогти, і емоції, ну, зашкалюють трохи. В першу чергу це за те, що наші люди такі, ну, готові проявляти свою доброту. Друзі Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі», які вже шостий рік поспіль допомагають благодійникам, розповідають, що проект такого масштабу в Житомирі проходить вперше. Коли це була така дитяча організація, яка робила якісь флешмоби, яка прибирала якісь території на вулиці, вони часто зверталися до Михайла, і він ніколи не відмовляв. Я рада, що ми ростемо і розвиваємося, що ця організація зараз робить так багато всього. Також в рамках балу відбулась презентація клубу благодійників «Ангели добра» та церемонія нагородження кращих благодійників. За підсумками заходу, для родини Хачатрян було зібрано 20 тисяч гривень. Організатори запевняють, що це тільки перший крок та планують продовжувати збір. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал СК1. Куди йти навчатися? Цим питанням задається кожен випускник. Для полегшення вибору делегати з різних навчальних закладів міста зустрілися з випускниками будинків-інтернатів. Вже традиційно у Житомирі для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які цього року закінчують загальноосвітні навчальні заклади, провели концерт і зустріч із очільниками області та керівниками навчальних закладів. Тут присутні керівники навчальних закладів 1-го, 2-го, 3-го, 4-го рівнів акредитації, куди саме і підуть навчатися ці діти. Ну, а також представники і професійно-технічних навчальних закладів. Мрія і мета кожної дитини – закінчити ще один навчальний заклад. Ну, а якщо все залежить від результатів зовнішнього незалежного оцінювання, яким воно буде? Привітали випускників святковим концертом студенти коледжу культури і мистецтв. Важливо кожній людині, обираючи свій шлях, вибрати його правильний, де його зустрінуть ті люди, які щиро хочуть допомогти. Немає поганих професій, але ми сьогодні запрошуємо дітей вчитися ту професію, яка робить людину людиною. У коледжі культури і мистецтв навчається достатня кількість дітей-сиріт. Багато з них знайшли себе в житті завдяки обраним професіям. Я отримую спеціальність режисера, я вже на третьому курсі. Просто зараз я ось веду концерт для дітей-сиріт, і ще не так давно на першому курсі я сама вступала до цього коледжу, і мені також була потрібна підтримка, була допомога. Викладачі для мене, вони справді як батьки. Багато викладачів відносяться до мене як до своєї дитини, і це дуже підтримує. Серед випускників у залі були присутні і випускники Бердичівської школи-інтернату. Більшість із них вже визначились, ким хочуть стати в житті, яку професію оберуть. Я мрію поступити в Житомирський інститут медсестринства за професією фельдшер. Тому що я хочу допомагати людям. Я всю життя мечтала стати дизайнером, поступити в технологічний коледж. Мені подобається рисувати там художество. По завершенню концерту кожен випускник отримав матеріальну допомогу від керівництва області. Загалом на це було спрямовано 44 тисячі гривень. Також діти отримали солодкі подарунки. Марина Вашинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Житомиряни вирішили привести територію довкола музею Корольова до ладу. Висадити рослини та прибрати сміття поїхала і наша знімальна група. Житомиряни по праву можуть пишатися земляком-генієм Сергієм Павловичем Корольовим, науковий винахід якого повністю змінив уявлення людини про Всесвіт. Житомирський музей космонавтики, а це меморіальний будинок, де народився вчений, та експозиція «Космос» з унікальними експонатами – гордість та слава не тільки Житомирщини, а й цілої України. Адже аналогів йому немає. І хто б не був у Житомирі, вважає за честь відвідати музей. Аби зробити благоустрій території навколо погруддя вченому більш ошатним, небайдужі житомиряни, митці, викладачі та журналісти висадили там більше 20 декоративних ялинок.
Ідея з'явилася, тому що кожного разу, коли я їхав, я дивився, що таке місце зовсім пусте. І наш такий всіма любимий музей космонавтики такий стоїть як сирота. Директор музею космонавтики розповідає, що коли до неї звернулися з ідеєю створення такого заходу, не сумнівалась ні на хвилину. Зараз якраз у квітневі, у травневі дні до нас приїжджає дуже багато гостей. Не тільки з України, а також з різних країн світу. І нам дуже хотілося, щоб вони бачили тут красиві такі місця, а особливо біля бюсту Сергія Павловича Корольова. Житомиряни, які долучились до акції, кажуть, що задоволені виглядом території довкола музею. Мені папа предложив. Що ти сказав? Що я пойду. Купаємо землю, щоб посадити гілки. Хочемо посадити дерево на пам'ять. Потім, коли виросте, будемо казати, ось тут Софійочка садила дерево. Телеканал СК1 вирішив також долучитись до акції. Якщо будете проходити повз або йти в музей космонавтики, от найближча ялиночка до входу – це наша. Яна Чорпицька, Юлія Парух, телеканал СК1. Житомир попрощався із міліціонером батальйону патрульної служби особливого призначення «Артемівськ» 50-річним Віктором Лаговським. Житомир попрощався із міліціонером батальйону патрульної служби особливого призначення «Артемівськ» 50-річним Віктором Лаговським. Чоловік загинув на сході України у зоні АТО ще 13 лютого, але поховати рідні змогли його лише 30 квітня. Бойові побратими розповідають, що в районі Дебальцевого із їх групи, яка виконувала завдання, двоє осіб загинуло, один отримав поранення і двоє вижили. Я був завжди в цьому чоловіку уверен. У нас була слажена група, тому у нас навіть так називали старики, ми, в принципі, одного возрасту з ними. Тому у нас так 4 чоловіка нас там подобралося, і ми вместе несли службу. Нас називали представительська група, тому що були впевнені, що ми не підведемо і чесно виконуємо свій долг. Важко переживає втрату коханого дружина бійця. Родина прожила разом 26 років. Що я розкажу своїм внукам, коли вони мене запитають: діду, а чому ви сиділи, чому нічого не робили? Він патріот, дійсно патріот. Я його зразу не зрозуміла, його патріотизму. Він мені жодного разу не сказав, він весь час сказав, що від Дніпропетровську. Я його не бачила і всім приказав нікому мені не говорити. Він мене так оберігав, щоб я не хвилювалася. А зараз що мені робити, Вітя? Як мені не хвилюватися? Лише добрі слова на прощанні говорили побратими, друзі, хрещенник та активісти. Двом синам Анатолію і Ярославу побажали продовжувати славні справи свого батька. Ви, як два його крила, повинні продовжити його місце на цій землі. Рости дітей, строїть нову країну, ну і жити так, як він жив. Таким залишатися життєлюбом, оптимістом і настоящим українцем. Кілька місяців Віктор Лаговський вважався безвісти зниклим. Його ідентифікували за результатами проведеної експертизи ДНК. Житомиряни завжди пам'ятатимуть свого героя. Марина Вишинська, Євген Ясаулов, телеканал СК1. 18-річний житомирянин одного вечора вирішив покататися у чужому авто. Подробиці у сюжеті. Житомирські оперативники знову викрили автокрадія. Під час нічного патрулювання спільний наряд працівників ДАІ та міськвідділу міліції помітили автомобіль, який рухався у напрямку центру Житомира. Раптом водій різко загальмував за кілька метрів від патрульного автомобіля, вискочив із салону та кинувся тікати через місцеве кладовище. Розпочалося переслідування. Під'їхавши до нього, з автомобіля швидко вибіг молодий чоловік і почав втікати. При короткочасному переслідуванні вищевказаний громадянин був затриманий. Під час спілкування з невідомим нам громадянином було встановлено, що в його відсутні документи на вищевказаний автомобіль. Затриманим виявився 18-річний житомирянин. У нього вилучили інструменти, за допомогою яких хлопець і відчинив авто. Він знайшов у салоні необачено залишені господарем запасні ключі від замка запалювання та вирішив покататися. Поїхав по дорозі, вирішив тут зупинитися. Бачив, там машина стоїть, але я не замітив, що патрульна машина. Бачив, що вони вже починають розвертатися. Я закрив машину і якраз сюди пішов. Кладбище, а потім вже почалося.
Потім вони почали швидше під'їжджати, з машини вилізти. Виліз оперативник і наче за мною біжать. Про викрадення свого авто 22-річний житель Ємільчинського району дізнався від міліціонерів, які затримали зловмисника. Чоловік гостював в обласному центрі та залишив автомобіль у дворі багатоповерхівки на ніч. Нині розпочато розслідування кримінального провадження за частиною першої статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Хлопцеві загрожує штраф або обмеження чи позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Понад 18 тисяч міліціонерів та 1200 нацгвардійців охоронятимуть спокій українців на травневі свята. Саме на ці дні традиційно очікують найбільше провокацій. Тож попереду в українців 4 вихідні дні. Де і як планують провести житомиряни травневі свята, дізнавалася наша знімальна група. Обычно празднуем в кругу семьи. Я считаю, что вообще праздник – это время, когда можно уделить семье, когда работа уходит на второй план или вообще нет. Это время для общения с семьей. Дома, ребята, дома планую святкувати. Дома никуда не еду, никуда ничего. С друзьями так. На природе, якщо буде добра погода. А еще дощ? Ну, будемо тоді дома. Що смачненького? Ну, почнемо, мабуть, шашлыків. Ось, а там уже все кажуть, все, що до них відноситься. Я поїду в Кам'янець-Подільський на екскурсію. Подивлюсь гарні місця в Україні. Дома з дитиною. Ну що там, лікарство на самогоні вип'ю. І все, спасибо. Що не буду робити? Відпочивати на городі, на дачі. А шашлички? А шашлички? Ну, може, і шашлички там на дачі зробимо. Ми взагалі дуже великі поціновувачі шашлика. Думаю, хак буде. На городі, на дачі. Ні, всі сімейно. Будемо шашлички жарити, будемо відпочивати. Ну, цього року 1 травня таке звичайний день. Наступного року буде святкуватися Україна конкретно, бо наступного року 1 травня Пасха попадає. Минуле ж пройшло, що гонили табунами на парад, а не підеш, то зарплату знімають, там преміальні і так далі, і так далі. На цьому у мене все. Зустрінемося з вами вже після свят. Гарного відпочинку! Не забувайте берегти чистоту навколишнього середовища. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся ЗСК-1 і любіть Україну.